Про ситуацію на кордонах поговоримо далі. З нами Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий день. Вітаю, студія. Отже, почнемо із ситуацією з перетином кордонів і великодніми святами. Я зараз говорю про західні кордони України. Так, чи зменшилась, збільшилась кількість людей, виходячи з великодніх свят, і чи є черги? Ну, власне, за останні дні пасажиропотік залишається на такому суттєвому рівні, десь 90 тисяч осіб за добу перетинає кордон в обох напрямках. Але можу нагадати, що з 29 березня ми почали фіксувати певне збільшення потоку тих громадян, які перетинають кордон на в'їзд в Україну. І фактично до вчорашнього дня, починаючи з 29 березня, перевага була виключно на в'їзд в Україну. Інколи вона досягала і понад 30 тисяч осіб, більше перетинало на в'їзд в Україну, ніж виїжджало за добу. Могло бути і 10 тисяч, 20 тисяч більше слідувало в Україну, ніж за межі країни. Протягом вчорашнього дня пасажиропотік зафіксувався майже 50 на 50, тобто не було ні переваги в'їзду в Україну, ні переваги виїзду за межі країни. Але можу зазначити, що пасажиропотік на такому досить високому рівні буде ще до кінця Великодніх свят, після чого він, скоріш за все, зменшиться. Це така динаміка, яка була і раніше, що на період свят, будь-яких свят або на період відпусток пасажиропотік зростає. Ну, ми говоримо про переважно жінок і дітей. І от, по-перше, є свіже опитування про те, що 45% українців, які виїхали з України через повномасштабну війну, не планують повертатися, то відповідно 55% планують. І навіть з тих моїх знайомих дівчат, які опинилися поза межами України з дітьми, вони вже дивляться, що так, у нас тут ракетних ударів поменшало, світло не виключають, і всі дуже насправді хочуть додому. Чи ми прогнозуємо, наприклад, на теплий сезон, на кінець весни, літо, що будуть повертатися саме жінки з дітьми? Ну, це все залежить від ситуації в країні, від бажання громадян перебувати чи в Україні, чи за межами нашої країни. Тому це можна буде вже говорити виключно, коли будемо бачити динаміку перетину кордону і, власне, куди буде більше рухатися людей – на в'їзд в Україну чи на виїзд. Зараз дійсно перетинає більше на в'їзд України, звісно, жінки з дітьми. Але нагадаю, що перетин кордону відбувається відповідно до правил, що діють і затверджені рішенням уряду постанова номер 57, яка дозволяє в тому числі перетинати кордон і чоловікам, в тому числі, і серед категорії 18-60, яким загалом обмежено виїзд за межі України. Але чіткі правила, хто ж таки в цій категорії людей може перетинати кордон. Андрію, а що стосовно незаконного перетину кордону ухилянтами? Чи були якісь нові креативні ідеї, чи тільки ті, які пов'язані з ризиком для їхнього життя? Ну, як і раніше, спроби ми фіксуємо і поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, і в пунктах пропуску, коли люди намагаються використати підробні документи. Ця кількість не зростає кардинально, але і не зменшується до такого мінімуму. Загалом в середньому за добу ми можемо затримувати близько 20 осіб, які намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон. Це, власне, мова про чоловіків-українців, яким обмежено виїзд за межі країни. Інколи ця кількість може бути меншою, але в середньому це близько 20 осіб за добу. Ого. Скажіть ще таке, у нас же ж тут триває боротьба з п'ятою колоною в Рясах, з московським патріархатом, і от вже є історія про те, що прикордонники Чопського загону вилучили церковні книги. Чи побільшало випадків, скажімо так, незаконного перевезення нелегального представниками, так, служителями якихось релігійних організацій? І чи не фіксуємо ми, що священники московського патріархату вирішили тікати з України з майном? Знову ж таки, перетин кордону може відбуватися виключно відповідно до правил. Якщо особа підпадає під можливість виїзду за межі України, тільки в такому випадку може відбутися перетин кордону. Щодо предметів, які намагаються вивезти, то значного росту фактів, коли ми фіксували спроб незаконно вивезти такі
якісь релігійні предмети немає, але звісно, що факти за останні кілька місяців ми також фіксували, коли наші військовослужбовці разом з представниками митниці виявляли в автомобілях предмет релігійного характеру. Подальшому ми передаємо їх і на експертизу для того, щоб вони встановили, наскільки вони становлять релігійну цінність. І якщо ця норма підпадає під контрабанду, то в подальшому ними займатимуться відповідні правоохоронні органи для того, щоб притягнути таких осіб до відповідальності. Тепер переносимося на ті ділянки кордону, які межують з нашим ворогом. Північні, східні, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Яка там ситуація? Ну і окрема доземна подяка і повага українським прикордонникам, які боронять Бахмут. По північним кордонам, на жаль, ворог не припиняє своїх терористичних дій. На напрямку кордону саме з країною-агресором з території Росії щоденно відбуваються обстріли. Більшу активність ми бачимо це по Сумській ділянці. І, власне, для обстрілів українського прикордоння, української території ворог використовує багато наявного озброєння, це і міномети, і артилерію. Бачимо також застосування і авіації, з якої скидається керовані авіаційні бомби на нашу територію. Тобто, фактично, Росія підтверджує свій статус країни-терориста, адже вона не воює з українськими захисниками. Ці бомби, ці снаряди влучають в будинки мирних жителів, після чого нищаться їхні оселі, нищиться інфраструктура. І поки ми не здолаємо ворога, на жаль, такі дії з їхнього боку будуть продовжуватися. А ділянка з білоруським кордоном, там, ну, ми бачимо, що ситуація стабільна, але головне, ми так давно не бачили нових креативних способів доведення білоруських прикордонників до депресивних розладів. Від Валєри вже пройшло 2 тижні. Андрію, чи будуть якісь нові? Ну, власне, білоруси мають розуміти, що вони постійно від нас будуть бачити нашу жагу до перемоги. І те, що буде очікувати на ворогів на нашій території, якщо вони або ж повторно зайдуть, я маю на увазі про російську армію на цьому напрямку, або якщо білоруські військові долучаться до цієї повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, і також будуть на боці ворога намагатися воювати проти нас. Ми не створюємо жодних провокацій. Ми виключно захищаємо свою територію, свій дім, свої родини. Це правда. Ну і наостанок, бригада «Сталевий кордон», які в них новини? Ми бачили, що провели тренування, і була від них інформація, що вже готуються до контрнаступу. Як взагалі у них справи? Наш підрозділ продовжує тренування. Це індивідуальні для кожного військовослужбовця і в складі тих підрозділів, які наповнюють «Сталевий кордон». Нагадаю, що прикордонники також зараз активно використовують і мінометні розрахунки, і засоби для ураження авіації, протитанкові засоби. Тобто всім цим засобам наші військовослужбовці мають володіти досконало, тому тренування продовжується. Можу сказати, що загалом, окрім того кістяка, який складає «Сталевий кордон», ті підрозділи, які вже мають бойовий досвід, ми отримали і понад 7200 заявок від добровольців, від тих мотивованих людей, які готові поповнити лави українських захисників, і саме в бригаді «Сталевий кордон». Значну частину з цих заявок вже опрацьовано, і добровольці знаходяться вже в підрозділі. З іншою частиною заявок ще працюють люди, проходять необхідні перевірки, аби відповідати всім умовам для проходження військової служби. А чи будуть продовжувати набір? Ми говорили минулого тижня, здається, із речником Нацгвардії, і плюс була позиція від Міністерства внутрішніх справ про те, що вони не виключають і продовження термінів відбору до гвардії наступу в цілому. Ну, раніше зазначалося, що набір заявок від добровольців буде припинено 1 квітня, але та рекрутингова кампанія показала свою ефективність, наскільки багато людей все ж таки хочуть долучитися до захисту України, до нашої спільної перемоги. Тому, зважаючи на це, і зважаючи, що
подальшому буде необхідно наповнювати і резерви всіх бригад гвардії наступу, то тому і продовжено на даний момент прийом заявок від добровольців. Дякую вам дуже, Андрію, і за роботу, і за цю розмову. Андрій Демченко був з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України.